В Одеській юридичній академії відбулася конференція трудового колективу. Викладачі, професори та студенти обговорювали найголовніші питання діяльності університету. Одноголосно багатотисячний колектив університету підтримав висунення президента університету, академіка Сергія Ківалова, у народні депутати України. Я би не зробив нічого, якщо б не було такої команди, якщо б не було преподавателів, не було б сотрудників, не було б студентів. Один чоловік ніколи не зробить нічого. Я просто хочу вам напомнить, а здесь сидят те, которые еще в 97 году голосовали за ректора юридического института. Я помню, как сегодня то, что мы создали с вами здесь. Мы сегодня имеем один из самых лучших высших учебных заведений в Европе. Зазначимо, напередодні висунення кандидатури Сергія Ківалова на позачергових парламентських виборах одноголосно підтримала молодіжна рада при Одеському міському голові, рада ректорів Одеського регіону та обласна організація профспілки працівників освіти. Народний депутат традиційно обиратиметься у 135-му виборчому окрузі в Приморському районі, де протягом вже 6 каденцій отримує беззаперечну підтримку одеситів. Предметом обговорення було видвиження кандидатури Сергія Васильовича Ківалова, президента університету, в народні депутати України. І колектив єдиноборство підтримав це пропозиція, а пропозиція це не тільки нашого колективу, а і пропозиція Совету ректорів міста Одеси, учебних заведень міста Одеси, де також цей питання обговорювався недавно, і також було видвиження кандидатури Сергія Васильовича Ківалова в народні депутати України. Сьогодні Одеська юридична академія – наступник славетних традицій Одеської школи права, визнається лідером у сфері вищої освіти в країні. Тут навчається 20 тисяч студентів, а також працюють понад 3,5 тисячі викладачів і співробітників. Структурні підрозділи вишу розташовані у всіх регіонах України – у Києві, Миколаєві, Івано-Франківську, Чернівцях, Черкасах і Кривому Розі. Ми розуміємо, що сьогодні, як ніколи, дуже важливо мати лобі в стінах парламенту, лобі вищого образування. Це розуміє і первична профсоюзна организации и обком профсоюзов. Ярким примером является то, что только благодаря тому, что в стенах парламента мы имеем своего представителя, народного депутата Украины Сергея Васильевича Ківалова, было сохранено и колледжное образование, было сохранено и профессионально-техническое образование. Сегодня студенты наши продолжают получать стипендии, и мы можем реализовывать ряд проектов, таких как проект «Зеленый университет», да, что наши студенты сегодня имеют не только стипендию, но и горячую воду. Извините, но сегодня бытовые условия – это один из немаловажных элементов учебы студентов в стенах университета. Сегодня открываются и новые общежития, и столовые, и многое-многое другое. Развивается спортивная инфраструктура. Одним из найяскравіших прикладів – це около 3 років тому відміна стипендії, коли Кабінет міністрів майже затвердив вже те, що студенти не будуть отримувати стипендію. Так? І саме завдяки втручанню нашого президента Сергія Васильовича Ківалова стипендію зараз студенти отримують. Також минулого року громадською приймальною і особисто Сергієм Ківаловим було проведено прийом понад 4 тисяч громадян і прийнято майже 3 тисячі заяв. Були підготовлені понад 2 тисячі депутатських запитів, звернень, законопроєктів і поправок, більшість яких стосувалися благоустрою території Одеси, тарифів і житлово-комунальних послуг, соціальної сфери, морегосподарського комплексу та захисту прав моряків. Особливу увагу народний депутат України приділяє вирішенню проблем у галузі освіти. Завдяки його активній діяльності вдалося зберегти систему професійно-технічної освіти та коледжів в Україні, вдалося підвищити заробітні плати науковим працівникам та викладачам університетів. Крім цього, за ініціативи парламентарія створено найсучаснішу спортивну інфраструктуру. Спортивні комплекси та стадіони відкриті для усіх одеситів. Ми знаємо Сергія Васильовича вже багато років і знаємо, скільки він зробив для країни в цілому, для міста Одеси і для наших університетів. Одесская национальная юридическая академия, ныне Национальный университет Одесская юридическая академия и Международного гуманитарного университета, он основал эти вузы. И во главе коллектива этих вузов вот на этот высочайший уровень поднял наши университеты. Знаю Сергея Васильевича хорошо. С самого начала его
трудовой деятельности здесь. Он очень много сделал для развития высшего образования, для развития академии. Сергей Васильевич всегда чуток ветеранам нашим. Иногда ветеранов забывают. Я имею в виду ветеранов войны, которых осталось очень мало. Сергей Васильевич каждый год отмечает День Победы вместе с ветеранами. Всегда их чествует, поддерживает их. И он был один из тех, кто инициировал сохранить 9 мая как День Победы. Он очень трогательно относится к женщинам. И когда возник вопрос о том, что, может быть, 8 марта уже не нужно отмечать, Сергей Васильевич один из тех, кто выступал в Верховной Раде за сохранение этого праздника и поддержку женщин. Ну и, конечно же, он всегда поддерживает молодежь, студентов. Он дает возможности им, он дает им путевку в жизни. Это государственный деятель, потому что качество и количество законопроектов, которые Сергей Васильевич подает в Верховную Раду, и экспертизу законопроектов, которые мы осуществляем здесь в университете, оценивают не только специалисты-ученые, но и эти заключения имеют значение и для Конституционного суда, Верховного суда, и в самой Верховной Раде, в комитетах Верховной Ради. Також на конференції були підбиті підсумки конкурсу «Найпрактикуючий факультет». Щороку студенти юракадемії проходять практику у юридичній клініці, яка за понад 20 років надала безкоштовну допомогу 200 тисячам громадян. За результатами конкурсу цього року перемогу здобув факультет адвокатури. В течение учебного года наши студенты посещали юридическую клинику, предоставляли юридическую помощь всем гражданам, которые обращались в юридическую клинику. Это прекрасная возможность для наших студентов соединить учебный процесс, теорию и практику. В зв'язку з тим, що ми, як починаючі, практикуючі взагалі студенти і майбутні, я сподіваюся, адвокати, судді, прокурори, якщо дасть Бог, можемо допомогти людям і можемо відточити свої практичні навички, за що ми сьогодні і отримали подяки. При юрклініці створено антикризовий центр правової допомоги переселенцям. Група із захисту прав моряків, надаються безкоштовні консультації нотаріусами, функціонують безкоштовні комп'ютерні курси для людей усіх вікових категорій.